Коли ви були прем'єр-міністром, то заявляли конкретно в серпні 2014 року на засіданні Кабміну, що для української економіки нормальний курс 12 гривень за долар. Сьогодні курс 27 гривень за долар. І економіка все ще витримує. То в нас якесь економічне диво? Чи ви тоді помилялись? Ні, я тоді не помилявся. Функція Національного банку України – відповідати за курс і за інфляцію. Це не компетенція Кабінету міністрів України. І для того, щоб не виносити тоді в цю публічну площину, ми проводили закриті дискусії з Національним банком, який відповідальний за курс національної грошової одиниці. Це так само, як ми дискутували про те, за що відповідальний президент, за що відповідальний прем'єр, за це відповідальний Національний банк. У 2014 році Національний банк допустився маси помилок. Я вам це кажу як керівник Національного банку у 2004 році. Тоді так само була революція, помаранчева революція. Я як керівник Національного банку зробив реально з 8 гривень за долар, курс повернувся на 5. Кожен депозит був повернутий, кожен, я підкреслюю. І валюта була стабілізована. І тодішньому керівнику Національного банку в 2014 році я радив: пані керівник, нічого не придумуйте. Візьміть, будь ласка, постанову 2004 року про запровадження жорстких валютних обмежень. Поміняйте прізвище Яценюк на прізвище Гонтарєва, підпишіть постанову і стабілізуйте курс. Необхідно, щоб кожен відповідав за своє. Сьогодні в Національного банку вже 20 мільярдів доларів резервів. Сьогодні в Національного банку є всі можливості для отримання курсу. І якщо вони працюють разом з урядом, вони повинні забезпечити те, що турбує всіх українців – стабільність національної грошової одиниці. А чи залежить курс від того, хто при владі? Який президент? Звичайно, що курс залежить, тому що це не від того, хто при владі, а що той, хто при владі, буде робити. Ну, якщо вони будуть виходити і розповідати вам про підвищення в 100 раз мінімальної заробітної плати, пенсії, зарплат і всього іншого, будуть включати друкарський станок, будуть казати про те, що ми проживемо без Міжнародного валютного фонду. Я за. Покажіть, з ким ви тоді будете жити. Що ми не будемо проводити приватизацію. Окей, тоді скажіть, нащо вам державні корумповані підприємства, які приносять тільки збитки держави. То, звичайно, що тоді курс поповзе. І у нас це вже, до речі, було в історії України, коли інфляція була 10 000%, і коли курс мінявся буквально кожних півгодини. Так само це і залежить від результатів виборів. Легітимність нового президента, його можливість співпрацювати з чинним урядом і чинним парламентом. І я бачу так, якщо вибори пройдуть спокійно, демократично, правильно, буде обраний новий глава держави. Цей новий глава держави повинен бути визнаний всім світом. Тобто на 6 місяців вперед, при утриманні цього курсу реформ, який є, я не бачу жодних потрясінь для національної грошової одиниці.